OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. І розпочати хочеться, власне, з «Газпрому», який ще зовсім недавно говорив, що ми виплатимо всі дивіденди, все прекрасно і добре, а потім раптово сказав, ні, не будемо виплачувати за попередній рік дивіденди. Це на це одразу відреагувала біржа, на 30% відбувся обвал, та й загалом вся московська біржа трішечки так її трусунуло. А от наскільки трішечки, ми хочемо запитати, власне, у вас. Це от те саме пресловуте «деньги нет, но ви держитесь» в дії? Чи це тільки початок чогось більш глобальнішого? Я б говорив про це як про демонтаж тих елементів цивілізованої сучасної економіки, які вони років так 30 будували, насправді. Тобто вони доволі швидко відкочуються, по суті втрачають ті досягнення, які об'єктивно були. Тому що «Газпром» при всіх проблемах того, що таке «Газпром», ми розуміємо, що це кишеня Путіна, це глибоко корумпована компанія, це спосіб розпилювати їхні гроші. Водночас, це все-таки біржова компанія, та, торгувалася на біржі. Майже половиною володіли приватні інвестори. Тобто їм вдалося перебудувати зовсім радянське, по суті, Міністерство газової промисловості в щось таке гібридне з західною публічною. Так? І це дозволило цій компанії залучати великі фінансові ресурси, бути сильним інструментом для Росії в їхній там зовнішній в економічній політиці. Зараз вони це втрачають. Це не означає, що завтра «Газпром» впаде чи Росія впаде. Ні, це означає, що тепер оця модель співробітництва з приватними інвесторами, на які вони будували «Газпром», зруйновані. Вони перетворюють його назад на радянське Міністерство газової промисловості, так? Яке працює на бюджет. Тут на державу, в приватному секторі там місця нема, знову планова економіка, знову радянщина, знову жодних перспектив, і в майбутньому це ніде нікуди. Це стагнація і ось що це означає. Але водночас це, на жаль, не означає, що прямо завтра «Газпром» впаде. Це означає просто, що вони спрямують всі гроші, які є, від виплат дивідендів приватним інвесторам, заради яких інвестори інвестують, та просто в бюджет, заберуть і все. Це свідома тактика, на вашу думку, Кремля? Тобто він продовжує схлопувати країну і ізолювати її, ну, обравши такий шлях? Або це все ж таки була вимушена міра? Це вимушена тактика, гроші обмежені, та, і вони просто всі фінансові ресурси, які можуть вичавити, спрямовують в бюджет, який фінансує війну в нас тут в Україні. Тому це вимушена міра. Стратегічно це, знову ж таки, повторюся, це шлях для них в нікуди і це добре для нас, тому що це руйнує їхню, сильні сторони їхньої системи, так, скажімо так, ті речі, на які вони спиралися в своїй довгій боротьбі з Україною. Але водночас це, якби не, ну, на жаль, не є проявом, та не треба очікувати, що це сталося і тепер завтра, я не знаю, «Газпрома» не стане. Ну, так не буде. Але це елемент такої спільної картини, в якій... Це руйнування і деградація. В цій спільній картині є ще одна складова, один пазл, саме золото. Ми всі знаємо, що, власне, Росія є другою за величиною золотовидобувною країною в світі, експортує його немало, отримує, відповідно, за нього немало грошей. І от зараз Євросоюз планує, власне, накласти ембарго на експорт золота з Росії. Сполучені Штати це вже зробили. На вашу думку, ну, це звучить красиво. Обмежити продаж золота з Росії. А по факту, наскільки це буде ефективний з точки зору знищення російської воєнної машини крок? Ну, не дуже. Це дещо докладеться до їхніх економічних проблем, але не сильно. Перше, це таке золото непорівнянно менш важливе для них, як їхній товар, їхня продукція, аніж нафта чи газ. Тобто все одно основне – це енергоносії, все інше – це додаток до енергії. А Росія – це бензоколонка, а не золота шахта. По-друге, основним споживачем золота в світі є Китай та Індія. Ці країни дуже багато споживають золота. Хто знає їхні традиції, на весілля купуються золоті прикраси, купується багато золота людьми, в золото вкладаються заощадження. Азія продовжує купувати, тому в надлишок вони продадуть туди. Щось, напевно, Росія на цьому втратить, але, на жаль, небагато.
Знову ж таки, повторюся, основна проблема зараз з Росією економічна, якщо так по світу дивитися, це енергетична і харчова. Без золота можна прожити. Якщо рік там золото звідкись не їде, нікого, це кінець кінцем на житті ніяк не відобразиться. А без енергетиків або без харчів починаються проблеми. Тому навколо цих двох речей буде зав'язана вся оця міжнародна економічна боротьба. Ну, війна, по суті, яка йде. На фоні от воєнних дій в нас, по суті, йде економічна війна в широкій коаліції нас з Заходом проти Росії і тих, хто їх там тим чи іншим способом підтримує. Віктор, ви нещодавно коментували, ну, це вже, звісно, відома річ, що нашою головною проблемою останніх двох місяців був, я вас цитую, перехід росіян до тактики вогняного валу, але саме зараз ця ситуація для них погіршується, не все так вдається. Зокрема, ви коментуєте, що просуватися їм дуже важко, вони сповільнені в цьому. Чи можете ви розшифрувати взагалі, про що йдеться? Ну, все просто. До нас доїхала та зброя, яка здатна вражати цілі у глибині російських порядків. Локальні стаціонарні цілі – це мається на увазі, в першу чергу, логістичні вузли та склади. І, як ми могли усі там бачити вчора, наприклад, було дуже красиве відео з Попасною, схоже трішечки на ядерний грибок, ці склади почали вражатися. Це, на превеликий жаль, не стримало той наступ, який вже йшов у напрямку Сєвєродонецьк-Лисичанськ, бо там вони вже були озброєні на місцях, скажімо так. Але це дуже сильно зіпсувало їм логістику. Як на мене, це все ще паліатив, саме тому, що, власне, це дуже сповільнює, але не повністю зупиняє. Нам все ще треба щось робити з їхньою спайкою дешевих БПЛА та великої кількості радянської артилерії. Але принаймні зараз ми вже почали знищувати їхню логістику, їхню амуніцію, і це означає, що власне їхні темпи з повільних стали дуже повільними. Якщо взагалі вони зможуть витримувати подальший наступ. Пане Вікторе, от яка зараз ситуація на Донбасі і що буде відбуватися там, карта бойових дій? Тому що от ми говоримо, що, наприклад, українці, вони використовують маневровану оборону, тобто вони відходять для того, щоб насправді знищити ще більше росіян. І на ваш прогноз, чи є дійсно загроза повного захоплення Луганської області, чи це тактично і стратегічно нічого не вирішує для росіян, на вашу думку? Насправді загроза є. Фактично зараз ми відступаємо з того невеликого клаптика Луганської області, що в нас залишився, і це, звісно, з політичної точки зору виглядає сумно. Але знов таки ми ж збираємось відвоювати усе, що зможемо відвоювати. Після того, як російський наступ захлинеться, він вже починає захлинатися. Тому, в принципі, тут, як чисто військової точки зору, ми ж не говоримо про конкретні області, ми говоримо про всю лінію. Ми так само збираємося звільняти і Херсонщину, наприклад. Тому, так, з політичної точки зору це виглядає не дуже красиво, але з військової це виглядає непогано, бо ми знищуємо, власне, останні наступальні можливості росіян перед тим, як перейти в контратаку. Те, що ми здатні приходити в контратаку, показують навіть останні події на тому ж самому острові Зміїному, з якого росіяни просто вирішили піти як жест доброї волі. Сподіваємося, що як жест доброї волі вони так само підуть із Луганщини. А за яких умов? От ви зараз сказали про те, що ми чекаємо, поки захлинеться наш ворог і наступ ворога. Які мають бути умови для того, щоб наступ ворога захлинувся? Ми маємо, по-перше, знов таки знищити їхню інфраструктуру, знищити їхню логістику і знайти щось, що можна протиставити просто великій кількості артилерії на боці противника. Наскільки мені відомо, зараз ця робота ведеться. Зараз ведеться робота по отриманню нових систем протиповітряної оборони, що дозволить нам так чи інакше нівелювати їхню перевагу великій кількості дронів. І після цього знов таки нам потрібно ще більше артилерії. Бо та, що нам зараз поставляють, вона класна, вона далекобійна,
але її поки що трішечки замало. І також нам, звісно, потрібні далекобійні ракети класу фактично ОТРК, які будуть просто остаточно вражати цілі вже у самій, скажімо так, у оперативній, якщо не скажемо, у стратегічній глибині російських військ. Пишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.